Пшикали газовими балончиками в обличчя, потім копали. Правоохоронці встановили групу молодиків, які нападали на мешканців Івано-Франківська. Тілесні ушкодження вони наносили випадковим перехожим, зокрема і літнім людям. Поліцейські зафіксували 8 фактів протиправних дій з їхнього боку. Через зловмисників постраждали щонайменше 5 людей. Також правоохоронці встановлюють й інших потерпілих. Щодо встановлених наших правопорушників, можу повідомити про те, що одним з них є учень одного з ліцеїв міста 10 класу, 16-річний мешканець. Зокрема, що характеризує особу, він перебуває на сімейній формі навчання, навчальний заклад не відвідує. Також спільно з ним ці протиправні дії вчиняв ще один мешканець Івано-Франківська. Він повнолітній студент першого курсу одного з вищих навчальних закладів міста. Наразі правоохоронці проводять досудове розслідування. Самі ж затримані пояснюють свої дії тим, що вони проводили профілактичні бесіди з начебто нетверезими людьми. А також хотіли таким чином привернути увагу аудиторії у соціальних мережах. Ніякого відношення до політичних партій, релігійних чи громадських рухів я та мої знайомі, які зображені на відео, ми не маємо. Ми з знайомим просто вирішили, так би мовити, хайпанути в інтернет-мережі. Ми не хотіли завдати ніякої шкоди людям, і всі удари наші були в більшості імітовані. Я щиро розкаюсь і прошу вибачення у всіх, кого образили мої дії, та готовий понести за них відповідальність. Підозрюваним вже оголошено про підозри у вчиненні правопорушення. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжних заходів. Санкція статті, за якою проводиться розслідування, передбачає ув'язнення до 7 років. Крім того, поліцейські перевіряють на причетність до скоєння злочину ще 2 осіб. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.